Майже 25 мільйонів гривень коштуватиме державі новий підйом танкера «Делфі». Після декількох невдалих спроб право проведення робіт переходить до адміністрації морських портів. Таке рішення погодили на спільній нараді облдержадміністрації, профільних експертів та міністра інфраструктури Владислава Кріклія. «Вода» повідомили, що затоплення «Делфі» визнано надзвичайною ситуацією місцевого рівня. І тепер у справі портова адміністрація. Експертна комісія ДСНС підтвердить рівень надзвичайної ситуації, і з того моменту весь контроль над ситуацією і всі роботи будуть передані до держави, а якщо точніше говорити, то до підкерування АМПУ. Також є шанс отримати від Кабміну спрощення процедури проведення тендеру на нові роботи. Замість 2,5 місяців укласти договір з переможцем можна буде за 20 днів. Суму у 25 мільйонів гривень, яка у 25 разів вища за попередні роботи судновласника. Портовики поясняють складністю та специфікою, натякаючи, що попередні були неякісними. Головний фактор – ціна на ринку таких послуг. Зараз в залі знаходиться представник одної турецкой компании, которая, в принципе, имеет соответствующее оборудование, пришло, на две части разрезало, в районе машинного отделения носовую и до машинного отделения подняла, положила, отвезла, вернула, забрала машинное отделение, положила, отвезла. Понятный способ, но это резко, чек от $1 миллиона, дальше ну, какие-то там еще дополнительные затраты. Портовики наполягатимуть на підійманні судна та його буксируванні, але якщо це не вийде, застосують крайній варіант – розрізати на місці. Точної дати початку робіт не називають, але не раніше вересня. Чиновники наголошують, що всі збитки екологічні та витрати на евакуацію судна компенсує судновласник.